Хвилиною мовчання на початку засідання вшанували обласні обранці пам'ять бійців, загиблих під час проведення антитерористичної операції. Після цього підтримали звернення до виконувача обов'язків міністра оборони. Мовляв, довідки про смерть рівненських військовослужбовців, які видавалися в Міністерстві оборони, не відповідають реальним обставинам загибелі солдатів. Ці невідповідності у документах свідчать про халатність і безвідповідальність осіб, які готують і підписують такі накази в системі Міністерства оборони. З урахуванням вищезазначеного просимо вас, пане виконуючий міністр оборони, прийняти невідкладні кадрові рішення стосовно відповідності займаним посадам серед командирів військових частин та у системі Міністерства оборони в цілому та притягнути винних до відповідальності. За таке звернення депутати проголосували практично одноголосно, як і за дозвіл будувати стадіон у Костополі коштом Федерації футболу України. Виділити 8 мільйонів гривень на будівництво стадіону в Костополі. Нам потрібно дати на то просто дозвіл, для того, щоб це фактично інвестиція в спортивну галузь області. Після прийняття ряду звернень обласні обранці спробували повернутися до питань порядку денного, за які не проголосували на попередніх пленарних засіданнях. Проте, щоб зробити це з першого разу, не вистачило голосів. Окремих депутатів така позиція колег обурила. Давайте приймемо честь, і я хочу сказати, так як ми працюємо, хоч кожен буває совість. Давайте поставимо питання про розпуск цієї ради. Голова Рівненської облради ставити це питання на голосування не захотів. Взявся переконувати депутатів, щоб ті все-таки повернулися до розгляду питань порядку денного. Мені подобається те, що ми не прийняли. Ми не прийняли рішення реально. Рішення, які, в принципі, не приймали з-за того, що є у когось якась позиція, да, і за цього будуть повірити. За цього просто будуть люди, звичайно, які соціально незахищені, або ще хтось просто страждати за того, що у депутатів обласної ради є якісь свої амбіції. Це депутатів переконало. Вже наприкінці засідання вони голосували за розмір зарплат заступникам голови Рівненської облради. Кабмін радив зменшити оклади вдвічі, самі заступники це схвалили. А от депутати своїми голосами чомусь не підтримали пропозицію зекономити на цих посадовцях. Олександр Тузар, Темлаговський, новини Рівного.